З вами Василь Скрипка, вітаю. У цьому випуску новин дивіться про таке. На вулиці Млинарській у Івано-Франківську розпочали облаштовувати спортивні майданчики. Деякі мешканці проти будівництва. Це робиться, зрештою, у всіх частинах міста, бюджет міста на територіях, які є території міської ради, облаштовуються, будують. У Франківську судять одного із учасників стрілянини у пасажі Гартенбергів. Запобіжний захід у вигляді застави, яка вже внесена в розмірі 101 713 гривень. Виставку «Писанка» із Волині презентували у Музеї мистецтв Прикарпаття. Я стараюся відтворити писанку. В писанку я вкладала свою душу і тому не по-християнськи кудись її подіти. Роботи із підготовки спортивних майданчиків для гри в боча та тенісу розпочали сьогодні на вулиці Млинарській, 50 у Івано-Франківську. Але частина мешканців будинку проти таких змін біля їхніх вікон. Ірина Андріїв розповість більше. Сергій Черва представляє громадську організацію «Крок у наше майбутнє». Розповідає, що вже другий рік вони разом із роботодавцями та підприємцями ініціюють будівництво спортивного майданчика для гри в боча та теніс. Минулого року отримала дозвіл від власника землі, міської ради. І вже є розроблений проект на його облаштування. Сьогодні прийшли на толоку. Копати, заливати, є техніка, є опалубка. Люди конфліктують, бо половина самі не розуміють. Я їх питаю, хто підписував оце скаргу на узгоджену раду? Ніхто не підписував, каже, то там купа фамілій написано. Непонятно, що тут робиться. Є певні люди, які збурюють, а по факту майданчик буде де відпочити. Це майданчик загальнодоступний і для дітей, і для спортсменів. Оксана та Володимир займаються грою боча 2 роки. Не розуміють позицію місцевих мешканців, адже майданчиком користуватимуться всі. Для діток, бо дітки сидять в телефонах багато, правда? От вони можуть піти з батьками пограти гру. Вона досить дуже цікава і вона дуже непроста. І багато цього ігор на свіжому воздусі. Я думаю, що, наприклад, всі б були щасливі, якби поставили в їхньому подвір'я. Сьогодні розпочались підготовчі роботи для майданчика. Власник приміщення, яке поряд, розповідає, що має бути на цій території. Тут буде 2 тенісних стола антивандальних і майданчик під гру боча. Це рівна територія, обгорожена деревами, насадженнями, які ми вже пробували насаджувати, брали дозвіл, висадили 30 сосен, жильців понищили, тому що їм потрібно ходити, зрізати землю, ходити треба, машини паркувати. Микола Синюшкович каже, ніхто не питав думку мешканців будинку щодо майданчику, тому поки проти його будівництва. Ми не знаємо, як це буде впливати на наш побут. Чи тут можна буде вузьому автомобілі, може буде заїхати мій, чи я буду тут, чи зможуть діти тут гуляти, що тут взагалі буде заплановано, бо то можливо таке буде, привезуть інвалідів, транспорт, це загороди, ні під'їзду не буде, смітити будуть тут. Така проблема, яка, ми не знаємо, як вона буде вирішена. Ніхто нам не повідомляє нічого, ні представник замовника, ні місцевої влади, нікого немає. І тому жінці проти такої забудови. Софія Павлів також проти такого облаштування території. Я хочу бачити зелену територію, травичку. Все. Травичку, деревця, кущики. Свіжу зону, щоб можна було подихати повітрям тут, щоб собі прогулятися, пройтися. Але не ігрову. Ініціатива стосовно створення майданчика була за громадськими організаціями, каже перший заступник міського голови Микола Вітенко. Саме вони і взяли на себе витрати. Як таке відведення з мене ділянки будь-чого іншого не передбачається, мова йде про облаштування звичайного дитячого спортивного майданчика. Так, як і це робиться, зрештою, у всіх частинах міста, бюджет міста на територіях, які є територією міської ради, облаштовуються, будують чи то дитячі майданчики, чи то спортивні майданчики, штучні поля, так і в тому випадку громадське обговорення не проводиться. Це аналог відповідно тих рішень. Просто в даному випадку міський бюджет зекономить кошти, жодної копійки не буде витрачено. Ірина Андріїв, Андрій Шустакевич, ЮА «Карпати». Судове засідання у справі одного із учасників стрілянини у пасажі Гартенберг Тимура Гармізоєва відбулося сьогодні у Івано-Франківську. Він повторно вніс за себе заставу 101 тисячу гривень, яку призначив Івано-Франківський міський суд. На засіданні була моя колега Оксана Василик.
На підготовче засідання у справі Тимура Агамірзоєва не з'явився потерпілий Ігор Дудка. Сторони конфлікту погодилися, що проводити його за таких обставин буде неправильно. Їх підтримала суддя Олеся Зеленко. Завтра в обвинуваченого закінчується запобіжний захід. Прокурор Сергій Боровик подав клопотання про його продовження. Минулого разу обвинувачений вніс заставу 101 тисячу гривень. Прошу все ж таки застосувати до особа організовувала Тимура Латіфовича запобіжний захід у вигляді застави, яка вже внесена в розмірі 101 813 гривень на час судового розгляду. Суддя підтримала це клопотання. Підготовче засідання вона перенесла на 17 квітня. Нагадаю, стрілянина поблизу пасажу Гартенберг трапилася 26 серпня 2017 року. Тоді поліція затримала 3 автомобілі, у 2 знайшли зброю, 2 рушниці та пістолет. Слідчі встановили 3 осіб, причетних до стрілянини. Про підозру повідомили 2. Влітку їм у судовому порядку призначили 1 рік випробувального терміну. Оксана Василик, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». У Центральній виборчій комісії обробили 100% електронних протоколів. За результатами, до другого туру президентських виборів проходять Володимир Зеленський і Петро Порошенко. Хто першим запропонував дебати та що кандидати сказали один одному, дивіться у сюжеті наших колег із Києва. У день виборів 31 березня «Суспільне мовлення» запросило на теледебати у студії коміка Володимира Зеленського та чинного главу держави Петра Порошенка, які проходять у другий тур. За законом про вибори президента, їх коштом державного бюджету транслюють в ефірі національних суспільних теле- та радіоканалів. Дебати проводять в останню п'ятницю перед днем повторного голосування 19 квітня. Тривалість не менше, ніж година. Після цього понад 100 тисяч людей у соціальній мережі Facebook долучилися до челенджу «Хочу бачити дебати». Саме такий хештег вони викладають на своїх сторінках із закликом до кандидатів. Учора на сторінці «За командою» Facebook опублікували відео, в якому один кандидат в президенти Володимир Зеленський викликав на дебати іншого Петра Порошенка. Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати нашого. Усі журналісти мають право бути присутніми. Даю вам 24 години. Думайте. Після публікації відео за команду прес-служба стадіону «Олімпійський» написала, пропозиція одного з кандидатів про дебати є власною ініціативою, яка не обговорювалася і не узгоджувалася з графіком заходів на стадіоні. Також прес-служба зауважила, «Олімпійський поза політику і не бере участь у виборчій кампанії». За кілька годин чинний президент Петро Порошенко відповів, що готовий провести дебати на НСК «Олімпійський». Про це він сказав у відеозверненні до Володимира Зеленського у Твіттері. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Національна суспільна телерадіокомпанія готова провести теледебати на стадіоні. Про це сказав голова правління НСТУ Зураб Аласанія. Також він назвав умови дебатів. Ми будемо робити дебати. Дебати будемо робити там, де нам дозволиться робити ЦВК. Бо є закон і про нього не попреш. Тобто має бути 4 сторони: Порошенко, штаб Порошенка, штаб Зеленського, НСТУ і ЦВК, яке скаже, що так, та можливо, так, такий час можливий, такий день можливий. І основне. Можливі державні кошти, на які все буде втрачати на це. Там кошт буде інший, ніж тут. І це буде набагато більше. Як проходили теледебати між кандидатами у президенти України від початку незалежності, дивіться у сюжеті. 1994 рік. Перші дебати тоді ще на ОТ-1. З одного боку – Леонід Кравчук, понад 38% голосів у першому турі. З другого – Леонід Кучма, у нього 31%. До виборів лишався тиждень, згідно з опитуванням Київського міжнародного інституту соціології. В другому турі українці надавали перевагу Кравчуку. Потім, коли переміг Кучма, провели аналіз і виявили, що думка громадян змінилася в останній тиждень перед виборами, зокрема через теледебати, до яких Кучма був готовий більше за Кравчука. У 99-му дебатів уже не було. Тоді до другого туру із Леонідом Кучмою потрапив комуніст Петро Симоненко. Соціологи казали, Кучма відмовився від теледебатів, відчуваючи свою непопулярність. 2004-го дебати знову повернулися у ефір, уже на першому національному. Проводили їх і перед першим, і перед другим туром. 16 листопада в ефірі зустрілися Віктор Ющенко. Оці руки нічого не крали. Та Віктор Янукович. Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
2010-го на дебатах замість двох кандидатів лише один. Віктор Янукович у першому турі отримав трохи більше за 35% голосів, Юлія Тимошенко – 25%. Саме вона прийшла до студії і мала 1,5 години прямого ефіру. А ось Віктор Янукович тоді через свого прес-секретаря Анну Герман заявив, у чемпіонаті з брехні брати участь не буде, і замість дебатів на першому національному Янукович пішов на канал ICTV на програму «Кращий кандидат». Дебати – це змагання програм. І те, що сьогодні такого змагання не відбулося, це неповага не до мене, це неповага до вас. Вибори 2014-го відбулися в один тур. Тоді Порошенко отримав 54% голосів виборців, а на дебати прийшли 20-21 кандидата на пост президента. Єдиний, хто відмовився – Михайло Добкін. Він хотів відповідати тільки на запитання студії, хоча за форматом. Окрім цього, учасники мають ще й дискутувати між собою. 2019-го дебатувати перед першим туром виборів мали можливість 18 кандидатів із найвищим рейтингом, за даними соціологічних компаній, зокрема КМІСу та Центру Разумкова, які згодом проводили національний екзит-пол. Утім, з 18 можливих участь взяли 10. За форматом у студії дискутувати мали троє кандидатів. Петра Порошенка, Володимира Зеленського та Юлію Тимошенко запросили на останній ефір перед президентськими виборами. З трьох до студії прийшла Юлія Тимошенко. На кілька хвилин сказала, дебатувати немає з ким, і покинула студію. На запитання ведучих та експертів не відповідала. У вересні 2018-го фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва провів дослідження. Згідно з ним, 71% українців вважають необхідними дебати між нерейтинговішими кандидатами на пост президента. 38% з них думають, що участь у дебатах має бути обов'язковою. Олена Близнякова, новини на Першому. 3,5 мільйони гривень з 12 отримав Калуш на вирішення екологічних проблем міста. Решту грошей розподілили по Калуському району. Такі дані – результат журналістського розслідування громадської організації «Медіа Груп». За словами журналістки Тетяни Кіндюх, організація аналізує, як витрачають цільові гроші на природоохоронні заходи та охорону довкілля. За останні 3 роки на Калузький район загалом було спрямовано трохи більше 12 мільйонів гривень, але більша частина цих коштів пішла саме в район. За ці гроші робили берегоукріплення невеличких річок і потічків, каналізування окремих сіл, поодиноко десь закуповували сміттєві контейнери тощо. Місто отримало 3,5 мільйони гривень. Ну, в розрізі всіх коштів це менше 2%. Ми зараз аналізуємо загалом всю область, і ми будемо дивитися ще. Тобто чіткого переліку нема, точно будуть якісь гірські райони, тому що там дуже багато проблем, в тому числі з річками і з берегоукріпленнями. Які ще, будемо зараз по ходу ще визначатися. Мої колеги працюють над матеріалом про фінансування екологічної сфери на Калущині. Ми намагаємось отримати коментарі від представників обласної державної адміністрації та Калуської міської ради. Фестиваль «Французька весна» стартував сьогодні у Івано-Франківську. Його межі відкрили виставку фотографій француженки Аделін Кель. Там побувала Галина Марічин, вона розповість більше. Підвідувачка заходу Тетяна Лашків каже, що роботи Аделін Кель їй сподобалися. Дуже надзвичайні роботи, я думаю, що ви зі мною погодитеся. Раніше такого не бачили. Дуже взагалі цікава сама особистість. Видно, що людина насправді дуже хороший професіонал, яка дуже любить фотографію. І надзвичайно цікава техніка. Я, наприклад, відчуваю дуже багато такого філософського змісту. Насправді, мені найбільше сподобався той момент, коли Аделін говорила, що насправді здалека все виглядає завжди дуже гарно так в житті, а коли підходиш трошечки ближче, то бачиш, що там нема такого порядку, як здалеку. Авторка робіт, фотограф із Франції Аделін Кель, каже, що у своїх роботах показує свободу, зустрічі та відкриття світу з мистецького погляду. Дуже часто серія фотографій – це те, як я ставлю собі запитання. Часто ставлю собі питання, коли подорожую. Коли ми їдемо потягом, то спостерігаємо пейзаж. Тоді наш мозок це все зберігає всередині себе. На жаль, на фотографіях неможливо зробити видимим те, що бачать очі. Колись були фотоапарати, які показували тільки картинку в рамці. І я почала шукати, яким чином це можна виправити, аби показати цей процес. Відкриття виставки відбулося в межах фестивалю «Французька весна». Проходить Івано-Франківську захід вже втретє, розповідає директор громадської організації «Парі-ІФ» Сергій Єрьомін. Сьогодні саме перший захід за участю французьких митців –
І можна сказати, що сьогодні можна сказати, що можна відкрити французьку весну вже точно. Потім через тиждень до нас приїжджають два актори, які будуть проводити два виступи, два своїх спектаклі за сценарієм французьких поетів, яких звати Борис В'ян, Бубі Лапуент, Жак Превер. Завершиться фестиваль «Французька весна» 20 квітня показом мод у пасажі Гартенбергів. Галина Марійчук, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Писанки і картини у техніці каракле та плетена солома. У музеї мистецтв Прикарпаття майстриня Леся Мартинюк презентувала виставку «Писанка із Волині». 20 років тому жінка закінчила художній факультет Прикарпатського національного університету. Попри це у Івано-Франківську виставляється вперше. Роботи бачила й Наталія Олексієнко. Ольга Сухаревська прийшла на виставку не сама. Разом зі своїми вихованками пласту, з якими розписує писанки. Каже, найбільше її вразили роботи, виконані в техніці кракле. Нас дуже здивувала техніка написання списанок картин. І я думаю, що можна її використовувати, тому що досить часто, малюючи писанки, ми їх розбиваємо. А це один з таких методів збереження писанок. Восьмирічній Андріані Боєчко найбільше сподобався образ святого Юди Тадея. Тому що вона зроблена з битих яєць, і вона дуже красива, різна. Старший науковий співробітник Музею мистецтв Прикарпаття Івана Равлюк каже, що такі виставки традиційні. Цього року експонують роботи майстрині з Волині Лесі Мартинюк. Досить такі цікаві експозиції, вона їх, можна сказати, гарно поєднала з соломкою, з різними такими цікавими своїми виробами. Я думаю, що наші жителі міста, а також гості, які приїдуть до Великодні відвідати наш музей, будуть цікаво вражені. Лесі Мартинюк народилася на Тернопільщині, навчалася в Івано-Франківську, а зараз живе і викладає у Володимир-Волинському. Писанкарством займається понад 20 років. Виставлялась вже у багатьох містах України. Постійна учасниця всеукраїнського фестивалю писанок, який щороку проходить у Києві. Каже, що на виставку до Івано-Франківська привезла багато писанок, виконаних у традиційному восковому розписі. Представлений художній розпис на страусиних яйцях. Новим у своїй виставці називає картини з розбитих писанок. Вона для мене як живопис. Я коли бачу образ, хочу створити композицію, ось планую якусь ідею, і потім ці всі маленькі частиночки писанки я застосовую у роботі. Я їх не клею просто так бездумно, як клеїть шкаралу по побитих яєць у цій аплікації модній, сучасній кракле. Воно в мене як живопис. Я стараюся відтворити писанку, в писанку я вкладала свою душу, і тому не по-християнськи кудись її подіти. Голова обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України Василь Корпанюк вважає, що такі виставки формують світогляд. Ця техніка писанкарства вимагає величезної культури, виконавської культури, але окрім того, важливо таки, який декор, які засоби образотворчі використовує майстриня. І тут ми бачимо такі, багато такого нового, несподіваного, яке дуже вирізняє, і певно кожен регіон має свою традиційну мову. Я в цьому, у всіх проявах, і в писанкарстві так само. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Івано-Франківській обласній федерації шашок не вистачає грошей. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив віце-президент Федерації шашок України Костянтин Балтажи. Гроші потрібні на обладнання та нових тренерів. Детальніше Оксана Василик. Костянтин Дудчак займається шашками 6 років. Також хлопець любить футбол, теніс, плавання. Мені це подобається. Одного разу я був, коли в садку, я був малий, і там один хлопчик був приніс шашки. Мені вони сподобались, я почав грати, там своїх одногрупників почав вигравати, потім своїх вихователів, і мені це сподобалось. І вихователька сказала, щоб мені дали на шашки. Єлизавета Дружук каже, щоб здобувати нагороди, потрібно працювати над собою і слухати тренера. Змагання були в 4 містах, але я поїхала тільки на 3 – Вінниця, Херсон і останнє це була Полтава. В Вінниці я зайняла 2 місце в блискавичній грі, в Херсоні 1 місце в швидкій і 2 місце в блискавичній, а в Полтаві 3 місце в класичній грі. У 2019 році прикарпатські шашкісти взяли участь у 4 чемпіонатах. У нас проблема серйозна з грошима, це дуже серйозна проблема. Відрядити зараз на чемпіонат Європи ми не можемо.
Чому не можемо? Бо на кожну дитину треба близько 20 тисяч. А тут сидить четверо, ще п'яти. Це скільки треба? 100 тисяч. А на тренера? Оксана Василик, Андрій Шостикевич, UA Карпати. На сьогодні це всі новини. Для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться вже завтра о 7:30. На все добре.